Вечір добрий. Сьогодні 8 травня, п'ятниця, і говоримо про події сьогодні. Мене звуть Анастасія Мусатенко, а розкажемо про таке. Щоб з перших вуст жителі Маловисківського району поділились проблемами з очільником області. Подвиг земляків увічнили. В Кіровограді відкрилась низка меморіальних місць на знак вшанування загиблих вояків АТО. Живий мак. В обласному центрі танцюристи по-своєму відзначили День пам'яті та примирення. Далі про це не тільки в подробицях. Знесення відкладається. Чергове судове засідання у справі про демонтаж літнього майданчика кав'ярні «Мокко» вкотре перенесли. Нагадаю, власники цієї кав'ярні та ресторану «Прімові Аліно» звернулися із судовим позовом до Кіровоградської міської ради. Приводом стало небажання демонтувати свої літні павільйони на період міжсезоння. Примусово зносити майданчики до закінчення судового процесу Феміда заборонила. Сьогодні на третє слухання справи в Ленінському районному суді позивач, власниця «Мокко», знову не прийшла. Чи вручили їй повістку в суду, підтверджень немає. З цієї причини розгляд справи перенесли на 19 травня. Немає права суду розглядати справу без позивача, відносно якої не надійшло повідомлення про те, що вона отримала на сьогодні судову повістку. Тому суд відкладає розгляд справи. В даному випадку, оскільки позивач, на мою думку, систематично не з'являється без поважних причин, що вважаємо, це робиться з метою неможливості затягування виконання рішення виконавчого комітету щодо демонтажу тимчасових споруд. Невиплачені зарплати, відсутність рейсових автобусів та непрацюючі очисні. З такими проблемами на прийом до очільника області звернулися жителі Маловисківського району. Спілкувалися з посадовцем понад годину. Як усе пройшло, в наступному матеріалі. Маловисківська райдержадміністрація. Саме сюди на прийом до очільника області поспішають місцеві. Пані Емма, аби нічого не забути, навіть занотувала питання на папері. Спілкування з районним центром, забезпечення продуктами, уборка території, обочин дорог. Старики не можуть. Потім, мобільні телефони у чиновників. Прийому дочекались. Першим спілкуватись з очільником іде директор місцевого ПТУ. Гуртожиток закладу нині в аварійному стані. Не сьогодні-завтра, говорить директор, старий дах може обвалитись. Там рядом з ним знаходяться магазини, тротуар, люди ходять. Це може бути жертва. Я за це боюся. Це мені тюрма. Я говорю прямо. І як вийти з цієї ситуації? Я поки не знаю. Коштів немає, звичайно. Якщо споруду вдасться відновити, в ній можна облаштувати квартири для медиків, працівників прокуратури та атовців, вже планує пан Олег. Єдина умова – знайти необхідну суму на ремонт. Ми звернулися до Міністерства освіти, тому що баланс утримувачем даного общежиття є міністерство. Зараз поки відповіді немає. Власними коштами ми утримати і ліквідувати аварійність не в змозі. Сергій Кузьменко пообіцяв у цьому питанні розібратись та допомогти. А на зустріч уже прийшов цілий колектив комунального підприємства «Енерговодоканал». Просили віддати заборговану зарплату. Діло в тому, що людям вже нічим цей місяць заплатити за світ, за газ. Люди вже на грані відчаяння. Подивимося, що можна зробити. Те, що я почув, то в травні місяці за один місяць заробітна плата буде виплачена. І найпізніше в червні місяці ми по освіті зможемо зробити проплату і потім підтягнемо заборгованість по зарплаті. Літні люди скаржились на відсутність рейсових автобусів. Кажуть, виїхати з села в райцентр чи Кіровоград – завдання надскладне. А ще скаржились на водіїв-хамів. Стареньку жінку 80 років їде з лікарні. Залишилося гроші тільки на проїзд від Кіровограда до Малої Виски. Він на автостанції висаджує її за того, що вона не має 2 гривни, щоб доплатити йому довести, наприклад, до 3 ще зупинки. Поспілкуватися з горе-водієм пообіцяли представники райдержадміністрації. Також місцеві питали в чиновників, чому не працюють очисні споруди, чи дадуть гроші на переформовану медсанчастину. Були й такі, що просили допомогти з працевлаштуванням на роботу. Тривав прийом понад годину. У мене є більше можливості знати ті проблеми, які притаманні саме тій території, на якій проходять такі зустрічі. Медична частина, недофінансування її в зв'язку з зміною бюджетного законодавства. І потрібно врешті-решт підтримувати це питання тим, що, мабуть, із обласного бюджету знаходити кошти для того, щоб вирішувати цю проблему. І робота очисних споруд, які, до речі, недавно були зведені. Тут голова районної державної адміністрації отримав доручення для того, щоб з міською владою відпрацювати це питання і навести лад. Спілкування з громадою очільник області планує і надалі. Інна Примак, Анатолій Басистий, «День за днем».
До Дня пам'яті та примирення в Кіровограді відкрили дві алеї. На Фортечних Валах – алею Слави. Там розмістили стелу та кілька стендів із фотографіями загиблих в зоні АТО бійців. В обласному шпиталі ветеранів висадили алею Доблесті. Подробиці в наступному репортажі. На відкриття алеї Слави прийшли кількасот людей. На Фортечних Валах зібрались рідні та близькі тих, хто віддав життя, виконуючи службовий обов'язок на сході України. Чоловік загинув 29.07.14. Ми повинні пам'ятати і знати, що вони є, і що вони загинули не даремно. Син тут, чоловік, син. Ми дуже жаліємо. На стендах, що розташовані біля стели, фотографії 117 учасників АТО з нашої області. На сьогоднішній момент загинуло близько 120 чоловік. Вони фактично всі увіковічнені і хотілося б, щоб далі продовження не було. В плані не увіковічнення, а в плані жертв. Відкривали алею Слави урочисто. Спочатку загиблих вшанували хвилиною мовчання, потім співали національний гімн України. Ми розділяємо біль і разом з вами глибоко сумуємо за хлопцями. Кіровоградщина ніколи не забуде своїх героїв. Ми завжди будемо пам'ятати їхній подвиг. Майже усіх загиблих посмертно нагородили обласною відзнакою за мужність та відвагу. Відзнаки вручали матерям, дружинам та дітям вояків. Церемонія стала зворушливою, сліз не стримував ніхто. Донька загиблого учасника АТО Андрія Матвієнка одразу прикріпила медаль на груди. Її мама розповідає, донька й досі чекає тата додому. Вона дивиться в небо і зве тата. Каже, мама, тато мене чує? Він мене бачить? Кажу, бачить. А чому він нічого не каже? Каже, я не хочу тата героя. Я хочу тата з собою. Каже, я достану тата звідти. Дай мені високий стільчик. І я не стану тата. Іще одна алея сьогодні з'явилась в Кіровограді. На території обласного шпиталю для ветеранів облаштували алею Доблесті. Очільники Кіровоградщини разом з військовими, волонтерами, медиками та усіма охочими під звуки гармошки висаджували калину. На кожний кущ пов'язали патріотичні стрічки, а поряд встановили таблички з інформацією, хто саджав. Потім керівники області провідали ветеранів, поцікавились їхнім здоров'ям та які проблеми їх турбують. Інна Промак, Ілля Зільонкін, Ігор В'юн, Олег Позняков. День за днем. Три меморіальні дошки на честь загиблих бійців АТО сьогодні відкрили в Кіровограді. Розмістили їх на фасадах шкіл, де навчалися герої України. У школі-інтернаті увіковічнили пам'ять 25-річного танкіста Володимира Тигняна. Він загинув на початку року поблизу кургану «Гостра могила» на Донеччині. Під час мінометного обстрілу бойова машина, в якій знаходився боєць, втратила керування і влетіла в Крижане озеро. Усім, окрім Володимира, вдалося врятуватися. В 16-й школі вшанували пам'ять старшого солдата Сергія Гришина. Він загинув торік влітку поблизу міста Сніжне Донецької області під час бою із сепаратистами. І ще одну меморіальну дошку відкрили у школі номер 3, де навчався Олександр Бабич. Військовий за фахом був тяжко поранений торік восени під Дебальцево внаслідок обстрілу російськими збройними формуваннями. Разом всі зустрічалися, так що всі разом, це 10 років після закінчення школи. Сашко, він же ж на Западній Україні був, і тому не так часто доводилось бачитися. Він отримав поранення, і потім його доправили у госпіталь у Дніпропетровську. Ми з однокласниками телефонували один одному, вже думали зібрати там поміч, якусь допомогти чим-небудь, але нам зателефонували і сказали, що він через 2 дні святої попав у госпіталь, він помер. Товариський був, особливо коли ми ходили в походи, запалювати вогнище, розкладати палатки, був Саша. Це була дитина, яка віддавала добро, яка сіяла вся. Дуже любив маму. В нього була старша сестричка, батька не було, але його вважали в сім'ї старшим.
А в Знам'янському районі відновили пам'ятник партизанам Чорного лісу. Ініціатива належить місцевим мисливцям та лісівникам. Пам'ятний знак та гранітну стелу встановили тут у 70-х роках минулого століття на місці розташування загону народних месників. За майже півстоліття пам'ятку ніхто до ладу не приводив. Нещодавно вандали вкрали частину металевої конструкції, тому місцеві жителі власним коштом взялися облаштовувати історичне місце. Оновили лакофарбове покриття, встановили нові лавки і столи, а сам пам'ятний знак виготовили по-новому. На урочисте відкриття запросили ветеранів і школярів. Ми як мисливці, ми тут часто буваємо, кожен рік ми сюди приходимо. От, і бачивши оце, ну, подумали, хто як не ми повинні прийняти участь і взяти його, встановити. Він раніше був з металу зроблений, з нержавійки. От зараз ми його вирішили зробити з мрамора чорного. Я думаю, що цим бажаючим вандалам вже може не буде бажання камінь брати, бо він такої цінності не має, як метал. Він зустрів війну підлітком, а під час її завершення вже був снайпером. За буремні роки Другої світової Павло Момот розмінував поля Кіровоградщини та захищав батьківщину від ворога в Одесі. Зараз 89-річний фронтовик родом із села Верблюшка живе в Новгородці. Свою історію війни він розповів в нашій знімальній групі. В 41-му році Павлові Момоту було 14. Вперше війну на власні очі юнак побачив в 43-му, коли німці зайшли в його рідне село. На фронт хлопця відправили в тому ж році з місцевого військкомату без обмундирування. Без нічого, без обмундирування, без отовки. Тільки сказали, щоб взяли з дому ложку, кружку і котелок. Тоді вже не дивилися на года, дивилися на те, як гвинтовку можеш держати, і йди в окопи вперед. Забирали, я теж попав вже в ту гущу, от хоча ще вважався малолітка. Через кілька місяців юнак повернувся додому, потім став сапером. Розміновував поля в Новгородківському районі. Робив це звичайною палицею із залізним вістрям. Шукати міни доводилось у високій траві. Цих же, як зараз, міноіскателі, на вуха, він чує, а то ж нічого. Штричка, паличка на кінці заліза, залізний прут і штрика йде. Де попадеться? Ну, страшно було. Старший був єфрейтор там за цих кадровиків. От він усе розпоряджав. Все його вбило. Поледачів, значить, підкопа, це ж у міні протитанкові. Потім чоловіка направили в снайперську школу в Одесу. Звідти він мав поїхати воювати в Угорщину. Однак в день відправки доля розпорядилась інакше. Командир начальник школи був полковник Добрянський. Собрав там у кучу сержантів таких, ну і хлопці такі молоді, які були, і розказує, що, каже, є письмо, ЦК підписано Сталіном, 27-й год сохранить для будущого Совєтської армії, і 27-й, 26-й його сохранить. Після завершення війни деякий час снайпер продовжував службу в Одесі. Через кілька років повернувся в Новгородку. Прийшовши війну пліч-опліч з росіянами, ветеран не розуміє, чому після цього сусід пішов зі зброєю на Україну. Напередодні Дня перемоги ветеран пишається сучасними українськими воїнами та бажає їм наснаги. Побажав, щоб вони держалися сміливо, не боялися, щоб не зіналися, як пуля свистить, а прямо йшли. Ще донедавна на свято перемоги 89-літній чоловік співав у місцевому хорі. Проте цього року 9 травня хоче зустріти сином, онуками та правнуками, а спів був змушений полишити через поганий слух та зір. Нині учаснику бойових дій необхідна операція на оці. Яна Семнюк, Ілля Зельонкін, день за днем. Подарунки за перемогу. Понад 350 ветеранів, учасників Другої світової війни, приймали вітання з нагоди свята від народного депутата України Станіслава Березкіна. Першими відвідав двох своїх земляків із села Високі Байрики. Ветерани Іван Безушко та Петро Крикуненко отримали подарунки, а потім показували світлини та ділилися розповідями про Другу світову війну. Нині в обох ветеранів одна мрія на двох, аби припинилася війна на сході України. Франція ще. Французька, Германія, Німецька. Так. Так, хай же в нас буде Україна українська. Ну, правильно. Так же? Звісно. Україна давно самостоятельна. А то всі, хай же ж боліють за Україну українці. Правильно, правильно. Щоб у нас була наша.
Реконструкція пам'яті. Учні дитячої художньої школи імені Осьмеркіна відновлюють написи, які 70 років тому на кіровоградських будинках зробили сапери. У січні 44-го після визволення міста на приміщеннях писали «Мін не обнаружено». Нині червона фарба майже стерлася. На фасаді одного зі старих будинків по вулиці Декабристів, знявши верхній шар, учні змогли прочитати навіть прізвище того, хто писав. Юні художники відновили напис, поряд з ним прикріпили символ пам'яті жертв війни – червоний мак. Ідея належить журналістам України «Центр». Редактор Єфір Мармір звернувся у своєму блозі до колег, ну, час, зокрема й до мене. Я підтримав цю ідею, поміркував, як її зробити краще. Ну і звернувся до молоді. Це треба не мертвим, це треба живим. Військово-патріотичний конкурс «Строї пісні. Майбутній захисник України» втретє провели в Кіровограді. Цьогоріч конкурс проходив у Ковалівському парку. 28 загонів розділили на два дивізіони, які змагалися у різних місцях парку. Протягом кількох годин понад півтисячі учасників демонстрували вміння крокувати і співати. У кожному дивізіоні були свої переможці. Два перших місця зайняли загони 18-ї та 22-ї школи, а гран-прі виборов кадетський загін школи-інтернату. Наш загін називається «Юні кіборги». Ми приймаємо участь в цьому конкурсі вже втретє. В перший рік ми виграли третє місце. Але в другий рік у нас щось трішечки не вийшло, але в цьому ми починаємо працювати ще більше і ми розраховуємо на перемогу. В цьому конкурсі приймають участь команди майже всіх шкіл. І журі оцінює злагодженість дій, виконання елементів строю, виконання патріотичної пісні, значить, як вдягнені наші діти. І все це спрямовано на те, щоб довести, що дійсно ці учні є майбутніми захисниками нашої України. Квітку пам'яті створили школярі у центрі Кіровограда. На площі біля міськради танцюристи влаштували флешмоб. Його присвятили ветеранам Другої світової війни та нинішнім захисникам України. Участь у флешмобі взяло близько півтисячі танцюристів. За допомогою червоної тканини діти створили квітку маку – символ загиблих у війні. Цим випуск завершуємо, однак я не прощаюсь. Ми побачимося у програмі «Тема дня». Сьогодні у нас у гостях Геннадій Сябренко, головний лікар обласного госпіталю для ветеранів. Дочекайтесь.